На всі помади є більш безпечні, є менш безпечні. В середньому у нас дві відсітки на хакатоні. От, і ми придумали таку штуку. У нас в Львові помінялися маршрутки, там всі маршрути пользуються. Помінялися, і в нас капець проблема тепер кудись добралася. Я підозрюю, для людей, які приїжджають в нові міста, програма аналогічно виникає. Тому ми хочемо написати якийсь менеджер маршрути, який дозволить користувачу за допомогою громадського транспорту добратися від одної точки, кому потрібно, до іншої. От, це одна ідея. По другу розкаже Остап. Ну, а друга ідея — це така, що навчитися якось мобільниками діставати людей. От, в простій ігровій формі. Це повинно бути, ну, пародія на якісь літачки. Коли управління літачком буде відбуватися з допомогою голосу, наспівування якихось пісеньок собі підніс. От, ну і там, напевно, від гучності так само буде залежати вас від успіх. Ну, це така втрома ідея, побачимо, що з того буде. Як назвати проєкт? Як назвати це світ? Наше немає. Ну, перший це... Ідея. Ідея. Хай таке буде, потім не буде. Дякую.